Привет, на канале Room Instrument. Мы протестируем сегодня два диска от бренда SR по дереву с карбидным напылением и алмазный диск по металлу, по пластику. Будем тестировать на металловой пластинке толщиной 9,5 мм и на деревянном бруску с гвоздем толщиной 49 мм. Гвоздичок толщиной 3,5 мм, а не 2,4 я обучаюсь, 2,5. Сейчас мы попробуем диск вольфрамовый с деревом, с гвоздем. Бачимо, диск ріже доволі плавно. Ось один гвоздь. І ось другий гвоздь. Ну, гвозди краще, щоб не попадалися. Але якщо попадеться, це не страшно. Зараз ми протестуємо диск уже з алмазним напиленням. 125 для металу, для пластика і для того ж самого дерева. Спробуємо з дерева для початку. Сработала защита. В принципі, для акумуляторної болгарки, в якої 8 тисяч оборотів, ріже доволі нормально. Може, навіть не місце. З носа диска не видно, ну його і не повинно бути. Якщо взяти сетєвий, то буде різати швидше. Ну для акумуляторного інструмента скоро доволі нормально.